Віктор Янукович, який не нагадував про себе з весни, знову з'явився у медіапросторі. Днями він начебто дав інтерв'ю російському виданню «Аргументи і факти». Сьогодні текст бесіди опублікували. Янукович, як і раніше, запевняє, що не мав жодного стосунку до розгону Майдану, мовляв, винні в цьому авантюристи з його найближчого оточення. Також екс-президент-втікач впевнений, що війні на Донбасі передувала саме Революція Гідності. Пояснює це так, начебто жителів Донеччини і Луганщини обурило беззаконня перевороту у Києві. От вони взялися до зброї. Деякі інформаційно-аналітичні видання вже охрестили інтерв'ю Януковича умисним вкиданням Кремля напередодні мінських переговорів, щоб у такий спосіб розставити потрібні акценти.